Всім доброго дня, летимо. Зараз подивитесь, як заасфальтували дорогу. Бивша половка, уже тепер Чумацький шлях, так що ми їдемо по Чумацькому шляху. Тут, короче, ямковий ремонт і цілі куски дороги проасфальтували. Хто давно тут не був, подивіться. Дивіться, яка ідеальна тепер тут дорога. Ну що, у нас велопрогулянка на бившу Пушкіна. Дом Колотушкіна. Я потім точніше скажу, як вона називається на даний момент. Короче, дождався закінчення дощу, бо з утра лило конкретно. Потім вирубили світло, дождався включення, і тепер ми прямуємо разом. Слідуюче виключення світла у нас в 16:00, так що треба буде приїхати, кинути ролики на YouTube, щоб вони там переробилися, в гарну якість, коротше, все попідписувати, теги. Ну, коротше, ви поняли, ці всі діла. Треба успіти до відключення світла. Тому що потім на ніч на роботу там теж виключать. Тобто вдома включать, на роботі виключать. Різні графіки. Там різні лінії. О, ось в цьому районі світла нема, тому що не працюють світофори. Так що тут хто успів, той молодець. Зараз нам треба перестроїтися.
за мерсом. Так, щоб там назаді не припічав. Мерс такий різкий. Не захотів він всіх чекати. І не напереді, але бо якісь кольоса в нього широкі. Кріплення для телефона і непогане, легеньке, дешеве. Ну, там, де возврат треба нажати, попадають отакі штуки під этим, під резинкою. Стрілочки, сенсорні, ви поняли. Фух. Тут робота, тут все робота. Так. Зараз я настрою телефон. Ох, яка туча. Туча, пуча. Хух і пар. Главное у нас доїхати до міста назначення. Ну куди ти, белебень, по стрічці шуруєш? Вже думаю вправо, хоча мені вліво ж треба, ну думаю, хай вже по прямой їдять, не крутись. Як кажуть, так, щоб мені не провтикати. Як кажуть, битий битого везе. Один забуханий ззаді на багажнику, другий забуханий, дві собаки. Ну собаки ж походу самі трезві. Самий короткий путь показує, чи що? Так.
Я б не сказав, що це самий короткий путь. Як завжди, треба включати по шагам, бо це воно круте мути. На південному вокзалі, мабуть, л'є десь в тих краях. Чи човну мене там не повернуло. Там, може, для машин нельзя. Аж сюди витягнуло. Коротше. Коротше, зробило мені крюк. Ладно, не буду сопротивляться. Поїду так, як воно хоче.